Приватна підприємиця Наталія Шмигун продає одяг в магазині. Розповідає, що сьогодні покупців небагато. Це мій маленький відділ. Тут я продаю сама, без найманих працівників. Звичайно, втрат зазнали, тому що зимовий товар. На Водохреще були морози, багато людей не мали змоги купити теплі речі, термобілизну, зимові курточки. Ну, але в нас воно це все було, і відповідно це все збільшиться на залишок, а це вкладені наші кошти. Зимовий товар йде самий дороговартісний. Якщо в мене вкладені речі, кошти мої в зимові речі, це основна моя частина мого бізнесу. І відповідно, якщо воно застоїться, залежиться, то буде важче потім і на весну щось нове замовити на літо. Скажу так, що 8 тисяч це не покриє. А це один із закладів громадського харчування в центрі міста. Офіціантка Ольга Лесік розповідає, як працює сьогодні. Зараз людей набагато менше, я б сказала, як під час свят, тому що були свята, люди ходили, гуляли. І зараз, після локдауну, так як перший день, мало хто знає, що ми ще працюємо, тому людей не дуже багато, але ми думаємо, що ввечері люди будуть гуляти з дітьми. На дворі погода не дуже, тому вони будуть заходити на каву, чай, і їх буде набагато більше. На час локдауну ми працювали, у нас доставка самовиніс. Менше зароблялося, якби під час того, як люди приходили до нас, але наше керівництво ще не підраховувало збитки. Сьогодні вперше за 2 тижні на уроки прийшли учні Тернопільської школи номер 5. Заступниця директорки цього навчального закладу Тетяна Андрющенко розповідає, що на сьогодні здорові усі педагоги та майже всі учні. Ми сьогодні робили такий моніторинг, наскільки класи заповнені, скільки дітей вийшло на навчання. То хочу сказати, що в нас є буквально десь, як може, класів 5-6, 1, 2, 3, максимум 3 учні, які не вийшли на навчання. У нас є 2 входи. На центральні входи йде молодша школа, з боку заходять учні старших класів. Проводиться температурний скринінг. Тетяна Андрющенко каже, що відпрацьовувати пропущені під час локдауну уроки не будуть, бо перенесли канікули, які мали би бути у лютому. Після локдауну із 687 шкіл Тернопільщини не відновили навчання 3, розповіла заступниця начальниці обласного управління освіти Ганна Зварич. Воложитівська школа в Дедеркальській територіальній громаді, Баурівська школа в Великогаївській територіальній громаді, окрім початкової школи, і в Козівській громаді Конюхівська школа. Захворюваність серед надавачів освітніх послуг, серед здобувачів освітніх послуг і серед працівників перевищує понад 50%, і тому дані заклади не змогли приступити до навчання. Ірина Терлюк, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.